Я дуже рада, що повертається мій актив. Тому не могла сьогодні не вийти. Привіт, гарнівщиця. Кохів, приїдку. Хто там відправив запит, не буду приймати. Дякую всім за лайки. Ви мені дуже допомагаєте, я думаю. Дякую, Ярик. Приємно. Не знаю, до котрої сьогодні буду вести ефір, оскільки завтра рано на навчання прокидатися. Максимум до першої. Не так, як вчора. Дякую, Макс. Владик, привіт. Ще гарніше, ніж коли, ніж вчора. Привіт, Владислав. Дуже гарно. Це Куйом. Я з Полтавської області. Хотіла сьогодні насправді до раніше вийти в ефір, близько 10-ї, але мала ще справу. Тому, коли змогла, тоді й вийшла. Мінімальний макіяж зробила, вклала брови вії, нафарбувала. Чомусь захотілося так, а не зовсім без майку. Їла, звісно. Я один час спілкувалася з одним хлопцем, то він весь час переймався за те, чи їм я. І постійно перепитував, чи їла я, чи поїм я. Весь час. Каже, обов'язково поїш. Дійсно, я до цього ставився так, ніби в мене з цим якісь проблеми. Я думаю, що косметикою вона не дуже псується. Ой, дякую. Дякую за подарунчик. Боже, не зважайте на мої... Ой, цьомчик. Дякую. Thank you, Bill. Не зважайте на мої нігці. Я їх сьогодні сама поспилювала, оскільки завтра йду на манікюр. Чому не захотілося? У мене був френч, але не стало френч, а залишилась просто молочна база. Дякую, Олександр. Ні, то не про мене новини. З яким хлопцем знаєш, він тобі? Просто один час спілкувалася, зараз ми знайомі. Ти тоді була знайомим, нічого не змінилося. Іноді на ефір заходити також переймається, щоб я там вчасно лягла спати. Ну, коротше, дуже прям дбайливий. Дуже прям дбайливо, як для звичайного знайомого. І весь час запрошую до себе в Запоріжжя. Я кажу, ну якщо ти мене запрошуєш, то приїжджай ти до мене, а не я до тебе. Чому я, дівчина, маю їхати до тебе? Тим паче в Запоріжжя, де не дуже безпечно. Анастасія, дякую за вподобання трансляції. Всім, хто тапує, дуже вдячна. Кіра, привіт. Дякую за тряночку, Андрій, та звідки з Полтавської області. Будь молодою, то я начебто і не збираюся старіти. На блакитний та ні, не на блакитний. Я хотіла знову френч зробити на нігтях, але зараз думаю про якийсь темний однотон.
чомусь такий настрій. Привіт, Олі. А як Житомир, то ти ж як наразі? Ти ж тую. Житомир – це, здається, ближче, ніж Запоріжжя. Потрібно глянути по картах. Ніхто не збирається, але... Так до чого ви мені тоді написали, щоб я залишалась молодою? Таке життя. Таке життя. Як в моїх речі? Ні, не хочу. Не хочу щось яскраво. З Полтавської області вже не знаю, вкотре відповідаю. Кіра, ти хоч би щось написала, привіталась там. Породиста, це я б розумію. Це як це, Поліна, хто знає, в якої зараз день народження. Ну, як зараз, сьогодні. Також. Щось за породистих дівчат говорила, то потім її захейтила. Але вона від свого не відступала, я так зрозуміла. Дякую, Володимир. Привіт, Львові, вам привіт з Полтавської області. Владислав, тут твоє місто оспівують. Hello. Так, потрібно поскидувати трансляцію моїм глядачам постійним. Бачиш, я популярний. Та й не говори. Ні, немає, Толіку. Так що давай приїжджай. Обов'язково. Тебе, здається, також біла брисика? Добре, я. Так, маю і кота, і собачку. Ну як? І собачок, і котів. Отак даже. Тебе не чути. Я думаю, що у вас якісь проблеми. Ти звідки з Полтавської області? Ні, я читаю все. Ой, віночку. Дякую. Боже, невже ти заговорила голос прекрасний, як ти сама? А чому невже я заговорила? Начебто весь час не мовчала. Є трішки. Давид, привіт. Привіт, Тарас. Давно тебе тут не було. Да. Прикидую. Ти з Києва тільки приїхав? Зі змагань, як завжди. Які затримки були, але це можливо в мене. Можливо. Ні, не відбілювала зуби, зараз на них ефект. Але вони не менш білі, в принципі. Дякую за серденько. Божечки, дякую. Який гарний лебідь. Дякую, дякую. Але очі, дякую. Вчора, мабуть, дві людини написали про те, що очі як у хаски. А я кажу, що це тільки при такому освітленні, дійсно, коли
воно гарне, то вони більш яскраві. А так, якщо я приберу, то не буде такого ефекту. Тюбика немає. Я не зла. Не бійтесь. Володимир, я не люблю каву. Що ти зробила зі своїм волоссям? А що я з ним зробила? Нічого ж не змінювалося останні 2 місяці. До цього ви такого не запитували. Бо я вас бачила на трансляції. Майже весь час. Нічого не змінювалося. Цікаво, на яку? Щодо мого про веганство. Особисто я їм м'ясо і майже не парюся з приводу цієї теми. Я не можу сказати, що я їх не підтримую або підтримую, просто нейтралітет зберігаю щодо веганів і вегетаріанців, тому що це різні поняття. Ні. Цікаво вас вид запитання. Неперевершена влада Седан. Давненько мене з нею не порівнювали. А мені схоже на само себе. Так ви ж таки ми відповіли. О, Юра, боже, дякую за коргі. Дякую. Схоже на само себе. Ви ж мені таки не відповіли щодо мого волосся. Що з ним не так? Протушись на світло, покажи різницю. Дивіться. Без світла і з світлом. Приколо на морозовий стан. Я знову там познайшов. Вітаю. Які моря вже відвідувала. Тільки ти ще в Україні. Чорне Азовське. Все, більше ніяких не відвідувала поки що. Привіт, Влад. Да, як завжди, нічого. Привіт, Влад. Я з Полтавської області. Ні, не було ніяких космічних... Ой, косметичних процедур, космічних, сказала випадково. Добре. Збираюся. Ні, я не пофарбувалася, нічого не змінювалася. Вже протягом 2 місяців. Не знаю, що довелося, але очі окан, дякую. Ну, це не космічно. Ой, божечка, яка качечка. Дякую. Дійсно, дуже прикольно. Легендарна качка. Важливо і легендарна. От ви ще інші зауважили зміну волосся. Нічого не змінювалось. Хоча пора б вже. Тому що можу вам показати, як у мене відросло волосся з останньої покраски. Ось. Можете бачити. За 2 місяці. У мене доволі повільно вони ростуть. Значить, давно заходив. Мабуть, так. Це ось.
Ні, це качка. Дякую за серденько. А було дуже довга волосся? Ні, не було. Дуже довго, мені здається, що довшим не зараз, воно ніколи не буде. Існує такий факт, що волосся має свої біологічні межі. Мені здається, що це в мене максимум. Ну, максимум так, що може відрости. Але не довше. Щодо густини, це зрозуміло, що генетично визначено. А от довжина ще не на 100% підтверджено. Але я думаю, що це правда. Роман, привіт. Окрім покраски. Окрім покраска. Справи та навчання добре. Дякую. Так вона ж крякряно сказала. Ну, на жаль, це подарунок без звуку. Не так, як лев. Дякую за тряночку. Дуже натежені, це ти про що? До речі, Давід, тебе називають Дава, бо я, наприклад, ну як, не я особисто в компанії. Боже, що я кажу? У нашій компанії нашого друга Давида називають Дава. Тебе тут не називають. Я не знаю, до чого я тут приліпала особисто. Богдан, привіт. Ні, немає хлопця.